Це пан Іван, чоловік в минулому захисник України, а ще любитель тихого полювання та риболовлі. Сьогодні прийшов до озера та вже розклав свої вудки. Взяв все необхідне, що має, адже налаштований на гарний улов. Я забував за все, за війну забував. Ну, все є для мене відпочинок. Гриби, риба, то є моє. Я просто віддихав, я не годен без рибалки. А ще я, ну, це після війни, як я прийшов, думаю, та я кожен день, можу сказати, я не роблю нічого, не можу робити після поранення, не можу ноги, ні ніг, а от рибалка то для мене віддих. Долучився до відпочинку на природі і пан Віктор. Чоловік вже 6 місяців проходить реабілітацію в Мукачівському госпіталі. Радіє можливості відпочити та побути на природі. Пригласили на рибалку общество, спілка ветеранів. Дуже приємно. Віддихаємо. Лічусь в госпіталі зараз. Виїхали. Дуже приємно, що я можу ще сказати. Відкликає від цього, звісно. Очень помогает психологически. Пару штучек поймал. Ну, поймал, отпустил. Так, я тут вперше. Уже полгода в госпитале, и это перша спілка ветеранов пригласила. Реабілітацію на свіжому повітрі для захисників влаштували волонтери разом з представниками Ради ветеранів Закарпаття. Об'єдналися навколо ретриту військові, які ще проходять службу, ті, хто перебуває на реабілітації, та захисники, які вже демобілізувалися. Для того, щоб зняти мало психологічну нагрузку, щоб вони відпочили на цьому заході, ну і поспілкувалися, і, скажімо так, обговорили свої проблеми. І, ну, такий от захід, да, провели час. Ну і відповідно рибу половили, і уху зварили. І це потрібно перш за все для того, щоб ті люди, які звільнилися з служби і мають важкі травми, щоб вони бачили, що вони не залишені самі собі, а за них думають, за них переживають. Тут є наші волонтери, є представники з простору ветеранського. Тобто, щоб вони бачили, що суспільство за них переживає. Разом не лише рибалили, але й куховарили. Поки одні захисники насолоджуються спокоєм та ловлять рибу, пан Олександр та Михайло вже стоять біля казанку та готують для всіх присутніх смачний обід. Військові, які вже можуть десь собі дозволити відпочити. Ось, що ми готуємо? Я думаю, що хто закарпатець, то знає. Це картопля по-гуцульськи печена. Трошки пізніше буде, будемо спостерігати. Зараз до неї такий, ну, не приправа або соус. Приправа, якщо так або сказати по-закарпатськи, гарнір такий для того, для нашого столу, для наших побратимів. Секрет? Робити з душою. Найперше, він не дає мені сказати, але він в десятку. Десятку, супер. Так, це енергетика, енергія. Військовослужбовці розповідають, після служби моральний відпочинок потрібен не менше, аніж фізичний. Тому радіють кожній можливості зустрітися з побратимами та відновитися психологічно. Зізнаються, найкраще це робити на природі та великою компанією.